11 травня, 1169-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. Термінова новина. Новий обшук в окупованому Криму. Сьогодні вранці силовики прийшли до помешкання Грізи Ізетова, який мешкає в Сімферопольському мікрорайоні Строгановка. Про це повідомляє адвокат Едем Семідляєв на своїй сторінці у Фейсбук. Ми слідкуємо за перебігом подій. Подробиці у наступних випусках. А он человек в зеленом. Наверное, готовит провокации. С этой стороны, в конце справа и слева тоже все перекрыто. Новая тактика. Сьогодні в адміністрації президента розглядатимуть зміни до Конституції України щодо Криму. Про це повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров на своїй сторінці в Фейсбук. Голова Меджлісу сподівається, що на засіданні буде створена робоча група, яка буде розробляти не лише зміни до Конституції, але буде шукати рішення різноманітних правових питань. Пора відпускати. З таким лозунгом правозахисники та волонтери компанії Let My People Go Ukraine вийдуть сьогодні на акцію до 3-ї річниці арешту українського кінорежисера, сценариста, письменника Олега Сенцова. Вони будуть роздавати листівки та знайомити жителів та гостей столиці з долею українських політв'язнів. Зберуться біля головного виходу станції метро Хрещатик об 11:30. Наша знімальна група теж буде там. Сюжет про цю акцію дивіться у вечірніх випусках «Заман». Олега Сенцова арештували 10 травня 2014 року в окупованому Криму. Окрім нього, ФСБ затримали Олексія Чернія, Геннадія Афанасьєва та Олександра Кольченко. Усіх засудили за сфабрикованими обвинуваченням у тероризмі до різних строків ув'язнення. На свободі зараз тільки Геннадій Афанасьєв. Співробітник СБУ напередодні вбивства журналіста Павла Шеремета був під його будинком. Такі дані оприлюднили журналісти редакції громадського слідства «Інфо», які разом з закордонними колегами провели незалежне розслідування вбивства. Результатом став фільм «Вбивство Павла», який презентували у Києві. За словами авторів, вони одразу після аварії збирали матеріали з камер спостереження, опитували свідків та колег Шеремета. Деякі знахідки, за словами авторів, змусили інакше подивитись на офіційні заяви правоохоронців. Он проехал около 300 метров. И когда собирался повернуть налево, произошел взрыв. Журналистское расследование началось с детального изучения момента закладки взрывчатки. Именно тогда возникли первые вопросы к официальному следствию. Команда журналистов выявила как минимум 6 свидетелей, присутствующих на месте преступления. Ми б хотіли, щоб наша аудиторія, ви безпосередньо сприймали цей фільм як першу частину розслідування, тому що дуже багато матеріалів у нас в роботі, вони не увійшли сюди, і ще попереду ми працюватимемо далі, ще попереду багато роботи, тому що ми не опустимо рук і робитимемо це розслідування стільки, скільки це буде потрібно. Я сподіваюся, що найголовніше відреагує офіційне слідство на ті нові докази, здогадки колег-журналістів, які сьогодні були оприлюднені не лише в цій залі, але й в ефірі, наприклад, громадського телебачення. Більше того, це вже інформація кількома мовами, і, мабуть, за таких умов буде гірше і складніше уникати офіційної позиції слідства щодо доказів оприлюднених сьогодні. Я думаю, что это отличная работа журналистов, расследователей, которые, безусловно, скажем так, как минимум оставляет много вопросов, на которые нужно отвечать и которые нужно задавать профильному органу. Привернути увагу до дитячого травматизму на дорогах – це мета загальнонаціональної акції «Здай кров, врятуй життя», яка проходить в Україні. Доброчинний захід в рамках Міжнародного тижня безпеки дорожнього руху відбудеться сьогодні в дитячій лікарні «Охмадит». Наші журналісти покажуть, як це відбуватиметься. Дивіться у денних та вечірніх випусках «Заман». У
мережі з'явилась нова кавер-версія на пісню Джамали 1944, з якою вона перемогла на Євробаченні минулого року. На скрипці цю пісню зіграв Олександр Рибак, музикант білоруського походження. Він став переможцем Євробачення 2009. Конкурс проходив у Москві. За його пісню «Фейрітейл» проголосували 700 тисяч телеглядачів. На своїй сторінці у Фейсбук Олександр написав, що просто любить цю пісню 1944, тому вирішив щось з нею зробити. Менш ніж за добу відео у мережі переглянули більше 16 тисяч осіб. Наразі це все. Ефір телеканалу АТР продовжить програма «Уян Халким Уян», у якій Гульсум Халілова та Лідія Полянська поспілкуються з блогером Лізою Богуцькою. Наступний випуск новин дивіться о 9 годині. Залишайтеся з АТР.